Ще не встиг закінчитись карантин через скаженого собаку, виявленого у військовій частині в сусідній із Бердичевом Скраглівці, як у місті виникла потреба запровадити ще один карантин. Цього разу через лисицю із ознаками сказу, котру 6 листопада знайшли на вулиці П'янтковського. Наступного дня у міськвиконкомі зібралась надзвичайна протиепізоотична комісія. Стало відомо про те, що в районі вулиці Мучний, значить, там також було виявлено загиблого лиса, якого там мешканці забрали і закопали. Тобто, в сукупності це може говорити про те, що дійсно ситуація схожа на сказ у цих тварин. А враховуючи епізоотичну ситуацію, яка в нас в районі, склалась на сьогоднішній день, і в цілому ситуація, яка склалась в Житомирській області, були прийняті рішення про проведення засідання надзвичайної протиепізоотичної комісії. Територію, де було виявлено хворих тварин, нині дезінфікують. Інформації про укуси людей лисицями немає. Фахівці нагадують алгоритм дій у випадку зустрічі із підозрілою твариною. Не треба підходити до цієї тварини, не треба вживати якихось заходів з того, щоб її самостійно відловити чи щось з нею зробити, так? А треба поставити до відома фахівців. Тобто звернутися до фахівців ветеринарної клініки, або приватної, або державної, це провулок Ветеринарний 5, телефон 3-13-89, назватися, вказати адресу, де це, щоб побачили. Якщо можна додати, якщо ситуація, допустим, це в основному приватний сектор, і людина побачила, що в подвір'я забіг лис, по можливості ізолювати це подвір'я. Тобто закрили каліточку, зайшли в хату і дзвонити. Територія ізольована вже, якщо йде приятство, якщо треба буде необхідність робити ще відлов, вже легше це робити, коли територія ізольована. А не бігає далі випустити, відігнати, попитатись десь в сторону. Це добра не доведе. Тварина не розуміє, що робити, і буде кусати не тому, що вона захищає, а тому, що вона не розуміє, що вона робить. Вона може безпідставно, накинутись на людину, на оточуючих тварин, тобто ці там домашні ці тварини, які є, любі. Тобто це скажена тварина не боїться, і далі це перше, це характерні ці риси поведінки, так? Можливо, обільна солівація, слюнотеча. Тобто, що буде видно, що це тече злина, слина з роту цих тварин, то це вже, і неадекватна поведінка, тим більше, що це серед білого дня десь на території, яка не властива ареолу обітання цих диких тварин. Домашніх тварин їхні власники можуть захистити від сказу, зробивши їм щеплення у державній ветлікарні по провулку Ветеринарному 5. Звертатися до лікарні ветеринарної медицини для проведення щеплень домашнім тваринам, які ще на сьогоднішній день не мають таких щеплень. Вакцина є в наявності, щеплення проводять всім тваринам, тобто це треба тільки мати бажання, звертатися, і ця безкоштовно. Це послуга надається, тобто вакцина надається безкоштовно. В населених пунктах, там, де є амбулаторії і дільничі лікарні, це Хажин, Журбінці, Великі Незгірці і П'ятигірка. Цієї осені в рамках державної програми на Житомирщині проводилась масова вакцинація м'ясоїдних тварин. Приманку з вакцинами розкидали з літака. На думку голови місцевого осередку мисливців, доцільніше було класти приманку прямо біля нірок. Буде вакцинація 90%. Ефективно. Я проти цього, що вони з вертольоту там прилетіли, десь повикидали, поїли сороки, ворони, горобці.
Боротьба з поширенням сказу включатиме і відлов бродячих тварин, і відстріл лисів. У бюджеті міста на наступний рік, можливо, передбачать кошти на набої для мисливців. Поки що члени місцевого осередку УТМР прийняли рішення преміювати мисливців 5 набоями за кожного застреленого лиса. А найближчі 2 місяці фактично на усій території міста за залізницею – це райони м'ясокомбінату та Корнилівки – діятиме карантин. Проте епізоотична комісія заборонила проводити тут виставки та переміщувати із зони карантину тварин.